Другий форум місцевого розвитку пройшов у Чернігові. Платформа об'єднала представників влади, громад, бізнесової структури та міжнародних партнерів. Діалоговий майданчик організувала Чернігівська обласна військова адміністрація у співпраці з ПРООНом в Україні. Форум місцевого розвитку громад діє в межах проєкту «Youth for Recovery» – розширення можливостей громад в Україні та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Головне завдання масштабного заходу – посилити співпрацю. Серед пріоритетних напрямків – безпека, оборона, відновлення. Продовжується робота і над розвитком бізнес-середовища. Завжди у фокусі – освіта, медицина і соціальна сфера, зазначив у ході форуму начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Хочу сьогодні подякувати вам за те, що ви сьогодні тут. Я бачу дуже багато голів громад в залі, і я розумію, що голови громад також знаходяться онлайн. Тут є і прикордонні громади. І дуже дякую, що ви тут. Тому що відновлення Чернігівщини навіть в умовах війни, яка триває сьогодні, це дуже важливо. Це питання виживання для нашої області, для наших людей. Форум охоплював одразу три напрямки. Один з них – відновлення громад, що постраждали у російсько-українській війні. 550 донорських організацій працюють на Чернігівщині. Інвестували у відновлення житлових будинків, закладів освіти, об'єктів охорони здоров'я та соціального захисту тощо. Інший не менш важливий напрямок – започаткування партнерства із закордонними регіонами. Міжнародна спільнота підставила плече Чернігівщині ще в лютому 2022-го. І сьогодні робота із країнами Європи продовжується. Стратегічно важливим є і розвиток громад навіть у час повномасштабного вторгнення. Міста та селища активно співпрацюють з донорами. Значний досвід мають і Прилуки, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко. Це такий проект, як Міжнародна організація міграції, проект ПРООН, проект ЮЛІД з Європою, проект РЕЛЕВЕ, це французький проект, в якому ми беремо участь. Прилуки використовують кожну можливість. Так, в ході форуму міський голова Ольга Попенко вела перемовини щодо участі у проєкті від Європейського інвестиційного банку та Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Донори можуть направити фінансування на розвиток закладів освіти, медицини та соціальної сфери. Дуже приємно, що наше місто також запросили до участі у цьому проєкті. Найближчим часом ми обговоримо з керівниками структурних підрозділів міської ради це питання, тому що треба готуватися, подавати такі проекти, брати участь і ставати переможцями.